Bolt. А, ну это... Локазі. Болт. Це болт, так? Да. Ми рух чесно. Ми порахували, що так. Ви дуже багато кнопку давите. Так. Ну, і кладете болт на Конституцію, ми вам його повертаємо. Нашу спасибо таки, большое. Таку ганьбу робити, правда? Хорошо, спасибо. Дякую. Ну, знаєте, я вам хочу сказати, руху чесно, ви б задали б вопрос би лучше не мені, а тим народним депутатам, які не присутствують в залі во время засідання, і кладу болт вообще на все развитие нашей страны. У нас до вас є подарунок. Ви знаєте, що ви в нас рух чесно. Мене звати Юля. Ви в нас найбільший кнопкодав восьмого скликання. Оцей документ Міністерства соціальної політики до 20-го числа кожного місяця оприлюднює.